Нещодавно ми дізнавалися, як працює станція «Україна без сміття». Наше завдання – повернути увагу людей на власні відходи, щоб вони подивилися, що насправді воно не таке вже огидне, воно може виглядати привабливо, воно дійсно переробляється. Тому зараз розповідаємо базові правила для тих, хто вирішив сортувати сміття вдома чи на роботі. Знайдіть пункт прийому вторсировини поряд і перевірте, які види сміття там приймають. Відсортуйте лише те сміття, яке приймають на станції. Виділіть окреме місце для сміття, яке можна здати на переробку. Не обов'язково мати окремі контейнери для кожного виду сировини. Відсортувати можна безпосередньо перед тим, як здавати сміття на станцію. Підготуйте сировину, помийте її від залишків їжі та висушіть. Відокремлюйте частини пакування з різних матеріалів. Знімайте металеві кришки з пляшок, а також фольгу з пластикових контейнерів йогуртів чи сметани. Зменшіть об'єми пакувального матеріалу. Випустіть повітря з пляшок і скрутіть їх. Розкладіть коробки та упаковки тетрапак, спресуйте залізні бляшанки. Це допоможе підвищити ефективність збору сортувального сміття та заощадить місце у вашому контейнері для сортування. У контейнер папір або макулатура не можна викидати. Чеки, квитки на транспорт, серветки, паперові рушники, туалетний папір, горнятка для кави, пергамент. У контейнер пластик не можна викидати обгортки цукерок, файлики, вушні палички, зубні щітки. Якщо ви живете в будинку і маєте ділянку землі, органічні добрива можна компостувати і перетворювати їх на натуральне добриво. Ставтеся до покупок свідомо. Відмовляйтеся від поліетиленових пакетів, купуйте менше продуктів у пластикових упаковках, беріть продукти у свою тару – мішечки, контейнери, чашки.